Шостий сім'ю засіляємо. От зараз такий серйозний виклик, коли робиш строзні дівчиночки, я бачу, да. Матку шукаю тут. В чем заключается переселение? Переселение мы на постоянное место жительства, з часових своїх таких усіх місцях на постоянне. І чому гэта складана? Ну, складано, це просто треба любиш так рупливо один за одним фігачиться. Ось, наприклад, знайшов такі свіщові матушники. Ці місочки просто. Їх треба знищати. Ось маточка, до речі, хочеш можеш сміятися. Ось бачиш, нижній правий угол. Сектор, коли виділиш, знайшла, так? Зараз. Ага, Ну, есть. до речі, я плавно зараз, бачиш, її поміщаюся.